Ще довго? Зачекайте, Сниткова. Чи ви думаєте, що плановий огляд медперсоналу – це просто пустий звук? До речі, ви новенька, а це обов'язкова процедура. Я вибачаюся, але ви вже цілу годину дивитесь на мої груди. До речі, за це платять, Сниткова. Ну, добре. Платіть. Не тобі, а за огляд двох фахівців. Добре. Ну, дивіться, давайте швидше. У мене все нормально? Навіть не знаю, що сказати. А ви що скажете, Євген Михайлович? На мою думку, все там нормально. Це я вам як стоматолог кажу. Що? Який ще стоматолог? Я не розумію, чому тут знаходиться стоматолог? Взагалі-то я дивлюсь на якість вашої емалі. Чекайте, я навіть рота не розкривала. А я професіонал. Я можу визначити якість зубів і по іншим частинам тіла. Це правда? Абсолютно. Він одного разу оглядував нашу прибиральницю. Так у неї карієс на двох зубах і вже звисає з десни. А потім вона приходить до мене і все співпало. Це правда? Зуб даю. Так, давайте я вам пропишу профілактичний захід. На роботі не носити бюстгальтер. Задля відпочинку від стяжіння. Ага. Продовж тижня. Ні-ні-ні-ні-ні. Місяця. Місяця. Угу. Точно. Зверху носите тільки маєчку, трохи зволожену, щоб не терло. І до мене у відділення на чергування. Скажіть, наступну звати? Не треба, ви були остання. Чекайте, я ж перша була. Перша і остання. Інших я бачу. Тобто, до побачення. Дякую, до побачення. Ну, як вам? Дякую вам, лікарю. Нема за що. Петрович не повірить. Ще як повірить? Я її відправив на флюорографію. Нехай мужик теж покайфує. Ну там... Що у вас в валізі? Не знаю. Це ваша валіза? Моя. І що ви не знаєте, що в ній? Мене жінка в дорогу збирає. Я часом як відкрию сам в шоці. Ну, напевно, якісь особисті речі. Ну, добре, відкривайте. Ласка. У вас в валізі валіза? А це що, заборонено? Ні, не заборонено. Але ж ви сказали, що там особисті речі. А це моя дуже особиста річ. Ну, добре. Відкривайте цю валізу. Будь ласка. У вас в валізі сумка? Ви що, знущаєтесь? Ні. Може, жінка ваша знущається? Та ні, вона на таке не здатна, напевне. Так, добре. У вас у сумці рюкзак? Рюкзак. Що в рюкзаку? Я ж кажу, жінка збирала, звідки я знаю? У вас в рюкзаку рюкзак. У мене в рюкзаку рюкзак? А, у мене в рюкзаку рюкзак. Що в коробці? Я не знаю. А що в цій коробці? Без поняття. А що тут, внутрях? А я звідки знаю? А це що таке? Все, я знаю, що з тобою робити. Повна перевірка. Зараз ти підеш в кабінет на рентген, потім обшук, потім до старшого, потім до шефа. Я з тебе все виверну, зрозумів? Хлопці, чекайте, то ж не я, то дружина мене збирала, я сам в шоці. Пішов! Знімай штани, матьо. Матрешка.
Давай, давай. О. Ще трохи. Хорош. Фу. А що це у вас за рибка в акваріумі? Та почекайте, зараз те відкриють. Та то не рибка. То жінка моя застрягла в машині. Мабуть, центральний замок заглючило. Ось вона там і сидить. Треба її, як то кажуть. Ну, то не страшно. Фу. То не страшно. Страшніше було б, якщо у вас там теща ваша застрягла, а ви були всередині. Що? Ну, зараз відкриємо. Почекайте, не треба її відкривати. Як не треба? Так на що ви її притягнули? Спочатку я хотів її витягнути, але ж ми на шопінг їхали, розумієте? Так. Вона всі мої гроші витратить. Нехай пару годиночок посидить. Так а як же ж її тут залишати? Вона ж там немає ні їжі, ні води. Слухайте. Ну, що там якось протягне? В принципі, крихти на сидіннях завжди залишаються. О! Точно! Чуєш, Яна? А, я зрозумів. Вона показує, що візьме сковородку і дасть вам поїб... А, ні, ви що? То вона каже, що візьме сковорідку і зробить мені млинці. Дякую, Люба, я не голодний. А зараз вона шию візьме отак, чи може не шию, може... Ні. То вона каже, фреш тобі, мол, зроблю. А, фреш? Так, з морк'яни, так. А оце що вона? Я не розумію. А, це вона показує, що я кришку від унітазу не завжди піднімаю. А, у мене також. Так. Щось пише. Щось пише вона. 505 – це що? Це що? Ага! Це ж пісня її улюблена. О, бачите, співає. 505. А це що вона? Що це вона? Та то ж вона приколюється. Тіпа. Та вона задихається. Зараз, жіночко, зараз. Яно! Все в порядку? Пити, зараз водичка є тут. Так, якщо ви не хочете, щоб я на вас обох написала заяву у поліцію, що ви хотіли мене вбити, він повинен сидіти тут не менше, ніж 4 години, ясно? Я. От. О, а що в мене тут у сумочці? А, банківські твої карточки. О, подивися, зараз я піду на шопінг. Що ти мені тут показуєш? А, фрешик. Я зараз піду і сама куплю собі фрешик. Я взагалі все, що захочу, все і куплю. Ясно? Лесь Українка поцілювала Лесь Українку. Прикольно. Щасливо! Я відштовхнув там. Постойте на сонечку. Проходь, синочка. І можеш почувати себе справжнім майбутнім батьком. Мамо, навіщо ми сюди прийшли? Ще рановато? Яке рано? Дуже вчасно. Зараз ти все зрозумієш. Доброго дня. Доброго дня. Дівчино, скажіть, будь ласка, чи є у вас набори для майбутнього батька? Це залежить від ставлення до дитини. Ви знаєте, найпопулярніші набори молодого батька – це в перші дні пляшка, закусі, друзі. О, ні. Ми з сином дуже серйозно ставимося до цього питання, да, синочку? Так, дуже серйозно.
І помітьте, це не я сказала, це він. У мене до вас таке питання. Ви не скажете, скільки підгузків потрібно на місяць? Пачки 3. Ага, тоді дайте 5. Різні там креми, масла, присипки. Плюсуйте. Тобто ще піпетки, спринцовки, губки. Так, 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 так. Вата, марля, бинти. Тобто і йод, і зеленка, перекись водню. Все, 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 все. Мама, навіщо все це? Я ж тільки збираюся стати батьком. Правильно, синочка. Ти збираєшся стати батьком, а я тобі хочу у всьому допомогти. Я маю величезний досвід. Мама, я якось сам навчуся робити деякі речі. Сам не сміши мене. Сам ти навчився робити мамі нерви і не тільки мамі. Да від тебе у будь-якої дівчини пропаде молоко. До речі, дайте, будь ласка, сумішей для харчування баночок 5. Баночок 5, тобто ще баночки, соски, перемішувач. Так, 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 так. І ще от що, дівчино. Слухаю. Термометри, ванночки, засоби проти алергії, все. Чудово. А тепер... кульмінація. Скажіть, будь ласка, скільки оце все коштує? Так, зараз... Ви знаєте, рівно 6 тисяч гривень. 6 тисяч гривень, так? А скільки коштує пачка презервативів? 70 гривень. 6 тисяч і 70. Відчуваєш різницю? І це тільки на перший місяць. А презервативи ти можеш використати цілий рік, а то й більше. З вами, мама, я взагалі цим не скористуюсь. Головне, щоб ти скористався своєю головою. Ти ж так гарно рахуєш. Може, тобі вже калькулятор подарувати чи що? Ні, я все зрозумів. Мені ще рановато бути батьком. Я хочу додому. Схоже, ваш син ще не готовий стати батьком. Може, він і готовий. Але я бабусею не готова. А що мені з цим робити? А нічого. Залиште тут. Як рекламу для презервативів. Угу. На трьох. Ось все. Вітаю вас. Ми оформили на вас картку. Будь ласка. Ой, така велика картка. А це тому, що на неї дуже багато грошей, так? І коли Буся ще буде класти ці гроші, то вона стане ще більше, так? Ні, це конверт, картка всередині. А-а-а! Круто! Ви як чарівник із великого можете зробити маленьке. Так. Тільки я вас благаю, збережіть, будь ласка, конверт, бо там пін-код. Ну, пін-код – це, щоб ви вводили, коли ви за покупки розраховуєтесь. А, коли я щось купую, то Буся завжди розраховувався. Але йому набридло ходити зі мною по магазинах. І тому він попросив, щоб ви оформили на мене картку. Така цікава історія. Дайте, будь ласка, конверт. Ось, дивіться. Ось тут. Знайомтесь, це пін-код. Привіт, пін-код! Та ні, ну, пін-код – це цифри, їх треба запам'ятати, розумієте? Ви що, думаєте, що я тупа, що я не знаю, що такі цифри? Я їх бачу на цінниках, але ці цифри я не запам'ятовую. А, тоді давайте, знаєте, як зробимо? Давайте я вам зміню пін-код. На більш якийсь легший. Так, ось... Будь ласка, тепер у вас пін-код 4-0. Так, 4 чи 0? Ні. 0 – це як буква О, їх 4, розумієте? О. Отак от 4 рази. О, а, 4 рази? Ні. Мій Буся може тільки 3 рази, а на четвертий у нього просто не вистачає сил. Так, забули про
О. Зараз ми вам зробимо інший пін-код. Так, тепер у вас пін-код 4 одиниці. Це такі палички, розумієте? 4 палички. Ну, мій Бося. Все, я зрозумів. Все, забули про палички. А як ви до двієчок відноситесь? 4 двієчки. Взагалі-то у мене 2 двієчки. Ліва та права. Але мені хочеться ще трієчки або четвірочки. Добре. Давайте зробимо вам 4 четвірочки. Ви так запам'ятаєте? 4 четвірки? Так. Запам'ятала. Але він мені не подобається. Змініть мені пін-код. Я вибачаюся. Якісь проблеми? Ні, жодних проблем. Ми вибираємо мені пін-код, щоб я запам'ятала і могла без Бусі ходити по магазинах. Дивіться. 5, 6, 7, 8. Запам'ятаєте? Так, це як айфони, які дарував мені Буся. 5, 6, 7, 8. А зараз у мене 10. Я дуже рада. Але пін-код ви запам'ятаєте? Так, це як Буся подарував мені телефони, айфони. 5, 6, 7, 8. А зараз у мене 10. Це ваш пін-код. Все, зробив. Дякую. До побачення. До побачення. Всього найкращого. Як ти це зробила? Я теж раніше не могла запам'ятати свій пін-код. І запам'ятала по марці телефону, який мені чоловік подарував. І який? 3310. То Nokia була. Але я запам'ятала. Ага. Вітаю тебе, тепер і я запам'ятав твій пін-код. Саня. Давай заходь! Джон Леннон довбаний. Ось! Сідай! Ось криниця. Привів до тебе хулігана. Ви не маєте права. Це зазіхання на права людини, на свободу слова. Ого! Підтверджую. Я навіть скажу, на яке саме слово я зазіхнув. І це слово ху**. Чекай, Петренко, а навіщо ми на його ху**? Зазіхаємо? Криниця, це образно. А, чекай, якщо ми на його ху**аємо образно, то за що ти його затримав? За хуліганство. Я вуличний музикант, я закону не порушував. А вже ж! Якби ти не співав пісні нецензурними словами, прямо на площі! У нас в країні свобода слова. Бардак у нас в країні. Але все одно не можна співати пісні з нецензурними словами в громадських місцях. Особливо, коли ці слова стоять рядом зі словом «мент» і «мусор». Так, «мент» і «мусор» — це вже образливо. Навіть не уявляю, як ти міг це погіршити. Ха. Ну, давай. Заспіває лейтенанту Криницю свою улюблену пісеньку про ментів нетрадиційної орієнтації. Так я ж не конкретно про вас двох співав. А про кого? Про полковника нашого? Зараз я його покличу до тебе на концерт. Він тобі таке зробить. Давай співай. Мусора, мусора, освіти 3 класи. Мусора, мусора, ви тупі. Ну, тупі хто? Яка тут може бути рима? Професіонали своєї справи. Аси. А, ну так нормально. Як нормально? Коротше, ти знаєш це слово, забудь. Давай далі, співай. Стоїть мусор на колінах, пістолет шукає. Другий мусор взяв дубинку і його. Ну, як тобі? Що ти записуєш? Цікаво. Що тобі цікаво? Оформлю цього покидька. Так а я що роблю? Ну, і що він там дубинкою робив? Наказував за халатність при виконанні службових обов'язків. Ну так все правильно співає. Чого? Я б його навіть представив наш відділ по зв'язку з громадськістю. Хай буде нашим речником.
Криниця, ти тупенький. Чого? Він співає про те, що один з одним, знаєш, що робить? Нащо ти це зробив? Ой, Сані, сорян. От тепер посидиш за хуліганку. Посидиш і подумаєш. А міг же бути, як цей... Айвазовський? Чайковський. Айвазовський – то художник. Так, тихо. Розумний сильно. І довго мені тут сидіти ще? Поки я на тебе образливу пісеньку не придумаю. Так, що там написано? Ага, музикант, музикант. Я що, тут цілу вічність сидіти буду? Ви вже 2 години придумаєте ту риму. Так, тихо, не заважай. Музикант, музикант. Проковтнув гімна стакан, випускайте вже. Так, а ну не підказуй, я сам. Бляха-муха, вже 7 вечора. Добре, завтра додумаю. Як завтра? Ви не маєте права! А ти посиди і подумай. До речі, ось це тобі за пісеньку про загублений пістолет. У мене таке один в один було. Ну, тільки тихо. Куди? Куди? Ви не маєте права! Ви порушуєте мої права людини! Мої права громадянина! Випустіть мене щойно! Негайно! Я про вас нову пісню придумую! Падли, сволочі, мусора, менти! Випустіть мене! Мусор, мусор, щоб ти здох! Мусор, мусор, падло, тварь, говно!